Парад ретро-автомобілів відбувся в Португалії. Там зібралися шанувальники легендарної французької, навіть не мало, а мікроелітражки, яку випускали з 1949 року. Більше про автомобільну епоху розкажуть наші кореспонденти. Це 22-й за ліком всесвітній зліт любителів легендарного Citroën 2 CV. До містечка Ересейра, неподалік столиці Португалії, приїхали найдоглянутіші екземпляри ретро-машини. Цей автомобіль розробили ще у 1936-му і тільки через 12 років поставили на конвеєр. Його виготовляли тільки тут, у Португалії. Ця машина свого часу була іконою стилю, геніальна простота. Моє покоління виросло з нею. У назві зашифрована вся сутність авто. 2 CV – словосполучення, яке перекладається з французької як «дві кінські сили», буквально два парових коня. Випускати цей автомобільчик почали після Другої світової, а закінчили у 1990-му. Для багатьох власників їхні 2 CV – більше, ніж просто авто. Я одружувався із цією машиною, тобто саме на ній ми з моєю нареченою їхали на церемонію. Тому особисто для мене це авто пов'язане з найромантичнішими спогадами. У Франції це авто називають народним. Через маленький об'єм двигуна власники таких машин обкладалися мінімальним податком. Розробники цього диву автомобіля реалізували найновітніші технології свого часу, приміром, передній привід. Машина швидко стала популярною завдяки низькій ціні та простому в обслуговуванні двигуну. Однак для цих людей їхні Citroën-и цінні іншим. Для мене машина – це дитячі спогади про моїх батьків, дідуся та бабусю. Тоді в кожного був французький автомобіль 2 CV. За півстоліття з конвеєра зійшли майже 9 мільйонів автомобілів. Від 1988 року виробництво перенесли з рідної Франції до Португалії. Саме тому тут і відбулася зустріч. Цю машину неможливо розбити. Звідси ми їдемо до пустелі Сахари. І ви знаєте, ця машина здатна проїхати всюди. За свою довгу історію до авто приклеїлося з десяток прізвиськ, як його тільки не називали – бридким каченям, заскленим кріслом-гойдалкою і навіть найбільш некрасивим автомобілем у світі. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».